В Австралії біла акула застрибнула просто в човен рибалки. Рибина вагою понад 200 кілограмів, завдовжки майже 3 метри, збила чоловіка з ніг та поранила руку. Хижачка зайняла майже увесь човен, але 73-річному чоловікові вдалося дістатися радіорубки і викликати берегову охорону. Попри велику втрату крові, його вдалося врятувати. Зараз він вдома і почувається добре.